Афганістан переживає найхолоднішу зиму за останні кілька років. Температура опустилась до мінус 34 градусів за Цельсієм. Через сильні морози загинуло понад 160 людей, серед них півсотні дітей. Детальніше про ситуацію в країні розкажемо далі. Столиця Афганістану замерзає. Місцеві жителі пристосовуються до аномально холодної зими. Погода така холодна, дуже холодно. У людей безліч проблем. Немає води, газу. Намагаємося вижити. Через ці холоди стільки проблем. Немає вугілля, печей, діти без теплого одягу. Холоди охопили більшу частину Афганістану. Таких морозів тут не було вже 15 років. Подекуди термометри показують мінус 34 градуси Цельсія. Чиновники кажуть, що за попередні два тижні внаслідок морозів і пов'язаних із ними повеней, загорянь та отруєнь чадним газом загинуло 158 людей. Уночі й рано вранці так холодно, що більшість наших школярів не приходять. Ходять старші, а молодші не можуть прийти. Тут немає газу, щоб обігріти приміщення. Важко зосередитися на навчанні. Закликаю Ісламський Емірат та міжнародну спільноту звернути на нас серйозну увагу, бо цього року дуже холодно і люди помирають. Багато дітей перестало ходити до школи. Усе це ще більше посилює економічну кризу, з якою зіткнувся Афганістан через зменшення міжнародної допомоги. Нагадаємо, півтора року тому владу в країні захопило угруповання «Талібан».